окремої виборчої комісії Тернопільської області про визнання протиправної застосування постанови за виконання чинної дії та доведення повністю визнати протиправною та скасувати постанову Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії Тернопільської області номер 40 від 29 вересня 2020 року про відмову в реєстрації кандидатів у депутати Тернопільської обласної ради, включених до єдиного та територіальних виборчих списків Тернопільської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Зобов'язати Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію Тернопільської області зареєструвати кандидатів у депутати Тернопільської обласної ради, включених до єдиного та територіального виборчих списків кандидатів у депутати Тернопільської обласної ради від Тернопільської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка, поданих до Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії Тернопільської області 24 вересня 2020 року представником політичної партії Радикальної партії Олега Ляшка. Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії Тернопільської області на користь державного бюджету України судовий збір у сумі 2600 гривень. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку на подання на апеляційне оскарження, в разі його апеляційного оскарження з моменту проголошення судового рішення суду апеляційного.